Ці моторошні кадри – це не покинута будівля в Прип'яті, ні. Це приміщення вже давно закритої Данилівської лікарні, а вірніше – другий поверх та дах колишнього лікарського пункту. Все б нічого, сьогодні можна знайти безліч занедбаних будівель по всій країні. Але є одне велике але. Безгосподарне відношення місцевої Данилівської сільської влади привело до жахливих наслідків. А це вже Данилівська амбулаторія, яка розташована на першому поверсі, саме під занедбаними горе-приміщеннями. Рік тому тут був проведений комплексний капітальний ремонт. Сьогодні зразкові приміщення перетворились в розсадники цвілі, а від вологості та запаху тут неможливо дихати. То що ж сталося? Саме через аварійну покрівлю даху тут за короткий період часу дощі залили всі приміщення другого та першого поверху. За зиму постійно дощі, сніг, дорунували покрівлю, яка і до того була в аварійному стані, і поступово стіни, дах почали мокнути, обростати цвіллю, запах, санітарні умови, як бачите, самі заставляють бажати кращого. Практично усі приміщення в нас знаходяться в плачевному стані. Про антисанітарію тих приміщень, які знаходяться над амбулаторією, вже і мова не йде. Однак дірявий дах, який особливо зруйнувався за останній період часу, без перебільшення руйнує їх робочі місця. Небезпечно в тому плані, що це є у нас кабінет профілактичних щеплень. Сюди приносять до нас маленьких діточок, і нам дуже неприємно. Люди бачать, питають, чому і за що. Всі розуміють чудово, що то тече криша, яку нам дуже треба зробити. Коробка, лише пів кабінета світло працює, половина вже ні на даний час. Так склались обставини, що нещодавно Данилівська амбулаторія отримала новий сучасний автомобіль. Але делегація районної влади та депутатів різних рівнів була просто шокована. Як капітально відремонтована амбулаторія за менш ніж рік через недбалість сільської ради перетворилась знову в занедбану, де потрібен ремонт, це взагалі нонсенс та саботаж, кажуть обласні депутати. Зараз невідкладно потрібно щось з цим робити. Тут взагалі абсурдна ситуація. Того року зробили хороший якісний ремонт на першому етажі. Так, виділили 800 тисяч гривень з бюджету, щоб поміняти кришу. Так, але майно це є сільської ради. І районна рада не може сама зробити ремонт, а сільська рада не приймає кошти. Внаслідок проблеми всій перший етаж протік, всій ремонт зараз пішов на смарку. Це бюджетні кошти. Я взагалі я не розумію, як це можна відноситися до цього всього. Якщо немає можливості, там, ну, виділили кошти, є кошти. Візьміть собі на баланс сільська рада, оголосіть тендер, проведіть тендер, конкурс і зробіть ремонт. Все є. Ну, це взагалі жах. Місцева влада на чолі з сільським головою не хочуть освоювати кошти, на які надає район на ремонт даху. Я б хотів звернутися до місцевих депутатів, які вболівають за стан справ в населеному пункті. Прийміть кошти. Дайте можливість зробити ремонт, капітальний ремонт даху. Якщо буде мало коштів, ми будемо шукати можливість, щоб додати коштів, якщо їх не буде вистачати. Але такий стан справ, який ми бачимо всередині капітально зробленого ремонту, з капітально зробленого ремонту приміщення амбулаторії, і вже стіни затікають, покриваються плісінню, це неприпустимо. Медперсонал амбулаторії, місцеві мешканці сьогодні лише сподіваються на те, що їх крик душі нарешті почують у Данилівській сільській раді і в інших відповідних інстанціях. Далі так тривати не може. Ми продовжуємо слідкувати за ситуацією в селі Данилово і будемо вас інформувати.